Більшість українців хочуть залишити Міжнародний жіночий день 8 березня вихідним. Про це свідчать результати опитування в Дії, які оприлюднив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров у своєму телеграм. В опитуванні взяли участь понад 2,1 мільйони українців. Це рекордна кількість людей, які проголосували. За збереження святкової дати в календарі – за понад 1,3 мільйони осіб. Водночас 32,8% вважають, що 8 березня має бути робочим днем. Більше 5% не визначилися. Віддати свій голос можна було з 28 лютого до 6 березня. Нагадаю, опитуванню передувала дискусія у парламенті. Що ж робити з 8 березня після нашої перемоги? Залишити офіційний вихідний чи змінити на робочий? Аби остаточно поставити крапку в цьому питанні, у Дії запустили опитування, де кожен українець міг сам вирішити, залишити 8 березня вихідним чи ні. За словами міністра цифрової трансформації, перед ухваленням законопроєкту врахують кожен голос у Дії. Додам, раніше на розгляд Верховної Ради подали законопроєкт, який пропонує скасувати 8 березня, 1 травня та 9 травня, а замість них започаткувати три нові свята.